Новини на телеканалі «Сіріус». Найважливіше у випуску. В Ужгороді повісився 15-річний студент музичного коледжу. Напередодні розмістив в інстаграмі прощальний пост. Сьогодні та сама ніч, якою все закінчиться. Викладачі та одногрупники шоковані. Подробиці за мить. Виїхав на пішохідну зону і зніс ліхтар. Директор обласного департаменту агропромислового розвитку Юрій Лисьо на джипі врізався у світильник. Через аварію ввечері вівторка довелося знеструмити всю площу Петефі. Що каже гореводій? Дивіться. Семеро закарпатців отруїлися чадним газом упродовж останнього тижня. Тихий вбивця не має кольору та запаху, але щороку його жертвами стають десятки людей. Про симптоми та правила безпеки – далі. Це важливо знати. Півсотні студентів УЖДУ здали майже 17 літрів крові під час благодійної акції «Здай кров, врятуй життя». Більшість стали донорами вперше. Організатори сподіваються, для університету такі акції стануть доброю традицією. Кишок, мені дуже шкода просто йти. Дуже. Шкода, що такий молодий. Що, молодий, ну як можна? Викладачка 15-річного Павла не може повірити, що його вже нема. Юнак навчався в музичному коледжі, опановував спеціальність академічний спів. Провчився тут всього 3 місяці. Учителі розповідають, хлопець був тихий та спокійний. Близько ні з ким не спілкувався. Щоправда, улюбленій викладачці якось зізнався про проблеми в родині. Я інформацію на той час мала, при тому, що його там вдома знущаються над ним. Він якраз був такий небуйний, не агресивний, нічого. Дуже такий тихий, спокійний хлопчик. В собі все. Ну він да, він в собі, видно було, що він щось носить у собі. Ми завжди думали, піклувалися про це, щоб в нього все щось було, якщо щось не було. Навіть Тетяна в нашій столовій, кажу, Таня, не буде в нього грошей, чи ще щось, покорміть його безплатно. Я прийду, розрахуюся з вами. Але про те, що хлопець думав над самогубством, ніхто не підозрював. Був артистичний. Знаєте, такий дійсно до сцени, як кажуть, придатний до сцени. І десь у нього, напевно, в плані було, що до Дня Миколая він буде оце декламувати вірші. Дитина така зосереджена, і в його очах я бачила велике бажання поступити в цей навчальний заклад. Його бажання, коли він сидів і очікував оцінки, після своїх вступних випробувань. Одногрупники Павла розповідають, вчився добре, надзвичайно любив співати та декламувати вірші. Мріяв бути професійним оперним співаком. Проте до свого першого концерту так і не дожив. Не буде вистачати, звісно, буде пусто в нашому класі і без нього, із-за того, що інколи проходили в нього такі шуточки, що зайшли і сміялися всі. Проживав Павло у гуртожитку культосвітнього училища. Тут хлопець проводив майже весь свій вільний час. Він мені показався дуже спокійний, тихий, скромний. Ніяких жалоб від нього не було. Він в гуртожитку поводився як адекватна, нормальна дитина. Публікації Павла у соцмережі свідчать, він готувався до самогубства. За день до смерті написав «Кінець близько». На руках робив порізи, фото викладав в інтернет. А в останній свій вечір зробив прощальний пост. У головному управлінні Нацполіції кажуть, тіло знайшов випадковий перехожий хлопчина. За викликом виїхала слідчо-оперативна група, яка встановила, що на території місцевого озера на дереві повісився хлопчик. Наразі, за даним фактом, відкрите кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України із позначкою самогубство. От, в ході слідства буде встановлено всі обставини інциденту. На тілі не виявлено жодних ознак насильницької смерті. Хлопець із багатодітної сім'ї. Проживав у селі Довге на Іршавщині разом із мамою та відчимом. Зв'язатися із рідними нам не вдалося. Відомо, що вчора на впізнання тіла приїхала мама хлопця. Христина Гозда, Андрій Ніколаєв, Сіріус Ньюс. Їхав в аптеку і зніс ліхтар. Вчора в Ужгороді на площі Петефі водій на білому джипі посеред пішохідної зони не розминувся з нещодавно встановленим ліхтарем. За кермом був Юрій Лисьо, начальник департаменту агропромислового розвитку Закарпатської облдержадміністрації. Працівники міськсвітла, які ще зранку демонтували понівечений ліхтар і відвезли його на ремонт, розповідають, о 18:30 вівторка через аварію навіть довелось відімкнути електрику на площі. Відключили освітлення, щоб нікого не струмом не вдарило. Визвали бригаду,
щоб відключили. Сказали, аварія, машина вдарила. На місце одразу прибули правоохоронці. За викликом очевидців, кажуть, водій з місця події не втікав, а дочекався патрульних і зізнався у скоєному. Неподалік від цього ліхтара знаходився транспортний засіб, який підпадав під опис безпосередньо в самому повідомленні, біля якого знаходився і сам ймовірний правопорушник. Особа сама підійшла до нас, зізналась у скоєному, нами почався з'ясування всіх обставин подій. Після посадовця доправили на перевірку обласний наркодиспансер. Фахівці кажуть, і драгер, і візуальний огляд у лікаря показали, чоловік тверезий. Громадянину було проведено огляд. За результатами огляду, висновок та діагноз – тверезий. Результат технічного засобу, за допомогою якого здійснюється огляд на стан сп'яніння – 0 проміла. На парковці під облдержадміністрацією ми знайшли ту саму машину з пошкодженнями від ліхтаря. Попри зізнання правоохоронцям, на камеру посадовець коментувати відмовився, посилаючись на сильну зайнятість. Телефоном Юрій Лисьо пояснив, прямував з аптеки, виїхав на пішохідну зону, бо живе поруч, а врізався у ліхтар через погану видимість. Дочь, мені треба було срочно лікарство. А як додому заїхати, скажіть мені? Ну так сталося, здьорнувся машина. І видно, скоро ще сіпляння спустив. І уперся в нього, він упав. Я нікуди не тікаю, пішов спеціально електрики, видно, що там... А чому на пішохідну зону поїхали? Ну, та тому що я там живу, чесно говоря. Гореводій зобов'язався відшкодувати вартість знищеного ліхтаря. У міськраді кажуть, це вартуватиме 63 тисячі 400 гривень. Чи підлягає відновленню поламаний, наразі невідомо. Натомість зараз на площі Шандора Петефі вже встановлюють новий. Щоправда, менший і тимчасово. На чиновника склали два адмінпротоколи. Один за скоєння ДТП за статтею 124 Кодексу України про адмінправопорушення, який передбачає штраф у 340 гривень з можливим позбавленням водійського посвідчення за рішенням суду. Другий – за відсутність полісу обов'язкового цивільного страхування. Натомість порушення правил дорожнього руху через заїзд на пішохідну зону правоохоронці не зафіксували. Кажуть, за деяких обставин, а саме якщо водій живе поруч, це дозволяється. Олександра Туранова, Назарій Буц, Сіріус Ньюс. Плюс 30 гривень 20 копійок до пенсії. У Закарпатській області пенсійний фонд здійснив перерахунок виплат для непрацездатних груп населення. З 4 грудня мінімальний розмір – 1497 гривень. До цього мінімуму підтягнули людей, які мають повний та неповний стаж роботи, і фактично зрівняли їх. Мінімальний розмір пенсії підняли і для пенсіонерів силових структур. З 10,5 тисяч людей перерахунки в середньому на 50 гривень отримають лише 40%. Крім цього, додаткові нарахування передбачені людям зі статусом інвалідів війни, учасників АТО та донорів, адже їх виплати залежать від прожиткового мінімуму. А от максимальний розмір пенсії з цього місяця складає 14 970 гривень, тобто на 620 більше. Такі виплати у області отримують лише 4 сотні людей. Натомість середній розмір – всього 1900. Щодо потреби, то цей перерахунок області додаткових коштів, які необхідно було на цих кількість пенсіонерів, складає порядка 8,9 мільйонів гривень. І в загальному в місяці ми платимо пенсії на 593,7 мільйона. В середньому поступлення єдиного соціального внеску від органів ДФС складає в області 320-340 мільйонів. Різницю – це майже 50%, де нам дотацію дає державний бюджет. Вода зі стелі. В Ужгородській дев'ятиповерхівці на вулиці Заньковецької протікає дах. Ірина Романець наслідки нічної зливи побачила лише зранку, коли повернулася з нічної зміни. Каже, такого ще не було, адже водою залило весь диван і стіну, а зі стелі впав шматок штукатурки. Прийшла з роботи, дивлюся, тут впала стеля і весь диван мокрий, одіяло все на вулиці. Як іду на нічну зміну, бо я тільки по нічних змінах працюю. То переживаєш за те, щоб замикання не було, щоб не згоріла квартира. Кожного дощу боїться і пенсіонер Петро Васильович. Чоловік каже, спочатку крапало лише трохи, але зараз використав вже всі порожні відра та банки у домі, бо льє з усіх щілин. Відра, тряпки, де все. Отак стою і дивлюся, куди капає, туди кладу. Каструлі вже, каструлі пішли, видите вже. За ніч такого чорного піввідра почти накапує.
У коридорі 9-го поверху щонайменше 6 калюш, які натекли по стінах. Місцеві кажуть, через це навіть у тих, хто за власний кошт відремонтував шматок даху над квартирою, вдома грибок, плісніва і сирість. Тут ситуація катастрофічна. На коридорах тече воно прямо на голови і просочується у квартири. У моїй квартирі, наприклад, теж тільки літом ми зробили ремонт, зараз така сама ситуація, вся стеля починає текти. Протікає вода навіть у коридорі на 8-му поверсі. Найбільше місцеві переймаються, як пережити зиму. Адже поки дощі йшли лише кілька днів. А коли почнеться відлига, мокро буде в усьому будинку. І якщо вже ми це чуємо зараз на 8-му поверсі, так капає, що почти тече, то тоді завтра можемо прийти подивитися 7-й поверх, післязавтра 6-й і так підемо до самого низу. Усі проблемні місця чітко видно на даху. Через постійні латання стріхи працівниками жрерів та місцевими рубероїд нашарувався. Хоча перед кожним новим шаром потрібно було знімати старий. Зараз його можна відривати цілими шматками. Це рубероїд, який ми можемо просто отак от брати, отак відривати. ОСББ у будинку створений всього рік, та місцеві нарікають, коштів, щоб усунути роки бездіяльності жреру, немає. Тому неодноразово зверталися у міськраду за допомогою. У відповідь – одні відписки. У департаменті міського господарства кажуть, про проблему знають. Ба більше, в Ужгороді з дірявими, майже аварійними дахами щонайменше 20 будинків. Усі вони у черзі на фінансування. У 2018-му відремонтувати вдалося лише 6 стріх. Обійшлись ремонти у понад 1 800 000 гривень. Для порівняння, минулоріч залатали 47 дахів. Ми на сьогоднішній день чекаємо тільки фінансову сторону. Співфінансування на 2018 рік, якщо в 2017 році у нас було 5% від мешканців і 95% із місцевого бюджету, то 2018 рік – це 20% від мешканців і 80% від місцевого бюджету. Вартість ремонту однієї покрівлі, розповідають у міськраді, від 300 000 гривень до 1,5 мільйона, залежно від стану та розміру даху. Цей будинок на вулиці Заньковецької вже у черзі, кажуть у департаменті міського господарства. Щоправда, на питання, чи вистачить на нього коштів у 2019-му, розводять руками. Олександра Туранова, Назарій Буц, Sirius News. Масштабна пожежа в Мукачеві знищила житловий будинок. Займання трапилось близько 19-ї години вівторка на вулиці Трояна. На виклик одразу прибули пожежники. Полум'я гасили 2 години, проте врятувати будинок не змогли. Вогнем повністю знищено дах та сильно пошкоджено житлові кімнати. Наразі оселя непридатна для життя. Ймовірніше за все, причиною займання стало коротке замикання. Власниця будинку бідкається. Жити їй тепер ніде. Каже, мешкає тут сама, вийшла в магазин на 15 хвилин, а коли повернулась, її оселя палала. Після магазину почало горіти, після погоріло, пожарники гасили. Я не знала, звідки ж то чердака почало горіти, не знала, вода почала капати. Капала вода, що непонятно, не знаю, що, сама не знаю. Було зразу відправлено два відділення. Прибувши до місця пожежі, також було прийнято рішення залучити ще один допоміжний спеціальний автомобіль «Татра». Розробляються такі версії, як коротке замикання або неправильна експлуатація опалення. Внаслідок пожежі травмованих або жертв немає, тож після проведення перевірки буде з'ясована причина загоряння. Говорити про якесь умисне пошкодження майна ми тут не можемо. У селі Кальник на Мукачевщині 42-річна жінка та 2 її дітей, 19 та 7 років, отруїлись чадним газом. Причина – закрита заслінка в димоході. Горіла печка. Йшли ми вечора спати, закрився шуберт. Ну, ще було нагорено долі в шпорі, дуже багато було грани червоної. Олена Довгінка розповідає, першим від головного болю та нудоти прокинувся молодший син Сашко. Мені боліла голова. Та я блював. Ми прийшли з лікарні, та мені маленько боліло і ще голова, та перестала. Я хотіла встати днем, мене страшно почало заносити. Я не розуміла, що мені є. І почало мене на роботу. Страшно мала я головні болі. І в другій кімнаті донька каже, мамо, дайте мені таблетки, бо мені теж дуже погано. У мене голова болить, мене дуже тягне на тошноту. Я встала малого, дала йому нурофен,
перебрала, долізла до кухні, ледве взяла мокру тряпку, приклала йому до того, пішла глядати таблетки. Дала малій цитрамон, мені цитрамон, малому нурофен їм дала. І дала я вугільні таблетки. Батько родини відразу викликав сімейного лікаря, який, надавши першу допомогу, направив потерпілих у Мукачівську райлікарню. Медики кажуть, якби ніхто не прокинувся, наслідки були б непередбачуваними. Дуже загрозливий стан, він залежить від того, від швидкості надання допомоги і якісності. У разі отруєння людину слід відразу винести на свіже повітря та розстібнути одяг для вільного доступу кисню, при необхідності зробити штучне дихання. Відразу викликати швидку допомогу. Наслідки можуть бути різноманітними, в залежності від ступеню отруєння чадним газом. Якщо це легка ступінь, це протягом декількох годин може пройти ці прояви. Якщо це важкий ступінь, то може потребувати лікування в реанімації, відділенні інтенсивної терапії. І тут же точно сказати, вам гарантії ніхто не може. Все залежить індивідуально від особливостей перебігу цього захворювання. Щадний газ безбарвний та не має запаху. Найнебезпечніший він тоді, коли людина спить. Вона не відчуває жодних симптомів отруєння, серед яких шум у вухах, запаморочення, нудота, відчуття спраги, а в тяжких випадках – судоми, втрата свідомості і кома. Основною причиною те, що чадний газ починає виділятися в кімнату, це те, що йому нема де вийти разом з димом. Причини – це неочищений димар, димар чимось забитий, стінки димаря не поштукатурені, не оброблені. І відповідно через якісь невеликі роз'єми, щілини, він буде виходити в кімнату, викликаючи отруєння в людей. Тільки за останній тиждень в області від отруєння чадним газом постраждало 7 людей. 5 з них – діти. Зазвичай такі випадки мають місце впродовж опалювального періоду, коли люди для обігріву приміщень використовують пічне опалення або ж різного роду газові прилади. Важко сказати і прогнозувати такі речі, адже в більшій мірі це залежить від власне їхньої експлуатації. Рятувальники наголошують, аби убезпечити себе та своїх рідних від отруєння, необхідно регулярно провітрювати кімнати, де є пічне опалення. Стежити, щоб вентиляційні канали були справними, не залишати газові прилади без нагляду увімкненими та не закривати на ніч заслінки димоходів. Михайло Удут, Єлизавета Закутня, Сіріус Ньюс. Здай кров, врятуй життя. Півсотні студентів та викладачів у ЖНУ сьогодні добровільно стали донорами. Акцію флешмоб влаштували організатори проекту «Донори Ужгород». Пункт переливання облаштували просто в одній з аудиторій факультету здоров'я та фізичного виховання. Працівники банку крові кажуть, таку виїзну лабораторію організували вперше. Приїхали своєю бригадою. Ну, не йдуть студенти до нас, то йдемо ми до них. Вони погодилися, щоб ми приїхали сюди. Це ініціатива і декана цього факультету. В повному складі, як ми беремо кров на станції переливання, так і тут у виїзних. Є лабораторія, стерильні всі одноразові у нас системи. У студію не хворіли зараз, за останні місяці антибіотики, ліки, ніхто нічого не отримує. Уже вранці поруч з імпровізованою станцією переливання крові чимала черга. Більшість студентів донорами стануть уперше. Перше взагалі всі здаєте кров? Ні. Так. Я да. Так. Важко було прийняти рішення все-таки здавати? У мене була мета така, просто комусь допомогти. Головні умови – студент має бути повнолітнім, здоровим та важити не менше 50 кілограмів. Кожного добровольця спочатку обстежують, вимірюють артеріальний тиск та перевіряють групу та резус-фактор крові. Біохімічні показники роблять експрес-тести на гепатит Б, С, ВІЛ-інфекцію та сифіліс. Хлопці мужньо проходять кожен етап, а от дівчата відчутно нервують. Однак під час самої процедури, кажуть, вагання зникають і переконуються. 10 хвилин, витрачені на добру справу, того варті. Якщо перший раз ти йдеш, то важко. Я коли вже прийшла, вже зрозуміла, що головне настроїтися, та все буде добре. Допомогти хворим діткам, людям. Адже кров у мене рідкісна. Чесно, дуже сильно боюся голок, уколів і так далі, але це не було так страшно. Я переборола себе, страх. І головне, коли тобі перечекати, коли тобі голку колють. Просто хотіла спробувати, як це бути донором. Я думаю, що буду ще це робити і доволі багато разів. Вчора сказали мені на факультеті, і вирішив. Вирішив допомогти. Так. Одразу прийняв рішення,
не вагався, завжди хотілося допомогти людям. Тим паче у мене кров рідкісна. За добру справу – подарунок. Студенти-донори отримують один день звільнення із пар, перекус і 80 гривень на комплексний обід. Крім того, учасники флешмобу можуть отримати цінні подарунки. Всі донори крові, які здають кров, вони роблять селфі-фотографію, виставляються в інстаграмі із хештегом «Я донор Ужгорода». Після цього, через 20 днів, тобто 25 числа, ми по цьому хештегу обираємо всіх учасників і рандомна програма обирає 10 переможців. Ці 10 переможців отримують цінні подарунки. За півдня 48 студентів здали майже 17 літрів крові. Організатори сподіваються, що започаткований у Міжнародний день волонтера флешмоб переймуть інші факультети у ЖНУ. І це стане доброю традицією університету. Ірина Балох, Андрій Ніколаєв, Сіріус Ньюс. Ексклюзивне закарпатське ігристе вино, винна фармація та неймовірна розважальна програма. Найпопулярніший фестиваль Мукачева «Червене вино» цього року вражатиме. Сьогодні на прес-конференції організатори поділились першими подробицями найбільшого винного фестивалю країни. Цього року вперше представлять закарпатське ігристе вино та паленку. За допомогою ампалотерапії спеціальними винними напоями на фесті будуть навіть лікувати. Усього обладнають 40 винних та 16 харчових локацій. Дітей розважати матимуть аніматори у спеціальній зоні. Для них винороби підготували безалкогольні аналоги – сортовані соки. Популярність фесту зростає щороку. За словами організаторів, 90% готельних номерів у місті на цей період уже заброньовані. «Червене вино 2019» відбудеться в парку Перемоги, традиційно з 9 по 14 січня. Цього року ми додаємо ще одну цікавинку – це народний вибір. Ми підібрали такий метод, щоб гості нашого фестивалю могли оцінити, і за їхніми критеріями ми виставляємо, ми будемо вибирати краще народне вино, краще народне фестивальне вино. Прекрасний урожай Черсегі, Золодьонь, Ірша і Олівер, взагалі Мюллер-Тургау – це взрив цьому році, Цвайгель – це сортові зони, які ростуть тільки на території Закарпаття, це рекомендація для всіх приїхати, не буде якихось банальних сортів.